У Запоріжжі в одній з міських лікарень ледве не зірвали всі планові операції. На все через відсутність знеболювальних наркотичних препаратів. Чому так сталося, з'ясовував Сергій Бордюжа. І довго я йду з костилями, а якщо так ось тут, то я з паличкою хожу. Людмила Іваніна вже кілька годин оббиває поріг кабінету завідувача ортопедичного відділення 9-ї міської лікарні. С 5 ноября я знала, что у меня сегодня операция. И вот я пришла на операцию, мне говорят, не примем, потому что нет препаратов. Как это нет препаратов? Они выделяются заранее. Таких, як ця жінка, лише у коридорі ортопедичного відділення понад 20. Пацієнти кілька місяців чекали на операцію, в якій зараз їм змушені відмовити. А все через ось цей наказ. Наприкінці минулого тижня розпорядилися призупинити планову госпіталізацію пацієнтів. Причина – дефіцит наркотичних засобів. Іншими словами, бракує знеболювальних. Куди поділися запаси, пояснюють у приймальні головного лікаря. Ви не пам'ятаєте, був ніякий гололед в кінці января, кілька днів. І повірте, наплив був дуже великий. А ось тендер на закупівлю чергових наркотичних засобів провести не встигли. І людей не попередили. Ми прийшли, от ми всі сидимо. Ніхто ще не положен, тому що приказу в наличі у завідуючого немає. Печать і підпис він поставити не може. Ми не можемо лечити на стаціонар. В руках у завідувача ортопедії лише один наказ – призупинити госпіталізацію. Іншого, каже медик, іще не бачив. Сьогодні ми положимо 20 з лишнім точно. Что мне с ними делать? Мне отправить их домой? А как это? То есть это, в принципе, как бы ситуация, где мы отказываем людям в медицинской помощи. Доки хірурги думали, що робити з пацієнтами, які штурмують відділення, наказ поновити госпіталізацію усе ж таки надійшов. Керівництво лікарні запевняє, питання дефіциту знеболювальних уже вирішили. Простими словами, позичили у колег в інших медустановах. Допоки самі не проведуть тендер і не закуплять анальгетики. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.